Вітаю! Знову з вами я, Ксенія Літвінова, зірковий фітнес-тренер, разом з національною мережею АЗК-UPG і нашою постійною рубрикою «Енергія твого руху» – корисні поради водіям. І сьогодні прямо тут, в кафе, ми будемо робити комплекс для легких ніг. Дорожній комплекс. І знову ми повертаємось до наших м'ячів. Якщо у вас нема масажних, вам буде достатньо тенісний. У мене є один. Наприклад, сьогодні ми будемо робити комплекс для втомлених ніг і знімати напругу зі ступні, щоб ваші ноги були легкими для подальших подорожів. Весь комплекс у вас займе не більше, ніж 3 хвилини, тому знайдіть цей час і починайте. Я поставила ногу на м'ячик і з силою стискаю всіма пальцями, наскільки можу, до болю м'яч. Приблизно 20-30 повторювань буде у вас дуже відчутними. Намагайтесь задіяти повністю всі пальці. Потихесеньку проходимо вперед, і м'ячик у нас залишається посередині ступні. З цього положення ми починаємо робити зовнішні прокачування м'ячем і внутрішні. Це теж займе у вас приблизно десь хвилину. Щоб додати собі ще більшого ефекту, зупиніть м'яч і продавіть його щільніше всією ступнею. Там, де болить, там є тригер. І це дуже добра реакція. І на останнє поставте м'ячик під п'яточку і приємненько відчуттями своїми насолоджуйтесь, бо ця вправа найприємніша. Всією вагою давимо п'яткою на м'яч. Зробіть це з другої ноги. Тепер ваші ноги відпочили і ви готові їхати далі. До зустрічі на UPG!